Російські війська випустили 10 ракет по Миколаєву. Значно зруйновані два університети. Відомо про 4 поранених. Загиблих немає. Обстріли в Баштанці. Загинула одна людина. Подробиці у випуску. Вранці 15 липня армія Російської Федерації поцілила снарядами по двом університетам в Миколаєві, випустила понад 10 ракет. Відомо про 4 поранених, загиблих немає. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. Будівлі університетів зазнали значних руйнувань. На місцях обстрілів працюють комунальні служби. Б'ють спеціально лише по об'єктах таких цивільних. Так, вчора було офісний центр, готель. Сьогодні університети, школи. Відповідно, через це, я думаю, що це просто йде залякування людей. Зранку 5 російських ракет ударили по Національному університету імені Сухомлинського. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. В приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка. Прийшов подивитися на руйнування Ілля. Хлопець вчився, а зараз працює в цьому закладі. Більш за все хвилюється за співробітників. Одразу ж наші співробітники почали повідомляти про те, що трапилося. Почали одразу обмінюватися інформацією, хто де був, хто вцілів, чи є постраждалі. Ну, наша подумка така, що, звісно, постраждали документи якісь, але це ніщо в порівнянні з людськими життями. Єдине, ми це ще не знаємо, єдине, що сподіваємося, що всі живі, всі здорові. Відновити будівлю до навчального року не встигнуть, тому повертатися студентам нікуди. Зранку сьогодні обстріляли декілька об'єктів по центральному району росіяни російськими ракетами. Зокрема, зараз бачите, що потрапило до університету Сухомлинського, є декілька влучань. Це просто злочин проти української культури. Це в будь-якому разі університет – це майбутнє. І зараз така ситуація, що з 1 вересня ми вже не маємо куди студентам повертатися до навчання. Дивлячись на те, що влучання в університет, то крім того, що це завдає збитків, звісно, про інфраструктурі, то це ще й намагання влучити в нашу освіту, в наше майбутнє, в нашу молодь. Російські війська нищать культурну спадщину Миколаєва, руйнують навчальні заклади, школи, дитячі садки, позбавляючи дітей та студентів можливості отримувати знання, вважає мер міста Олександр Сінкевич. Постраждали будівлі двох університетів. В один університет випустили 5 ракет, в інший – 3 ракети. На щастя, тут нікого не було. Знову-таки національні університети, в яких навчалися діти, і жодного військового призначення вони не мали. Вважаю цей обстріл просто цинічним посяганням на знання, на цивілізацію в Україні і знищенням просто культурного шару нашої держави. Ще 3 російські ракети зруйнували головний корпус Національного університету кораблебудування. Працівники, які були в момент на місці, не постраждали. Це називається головний корпус нашого університету. Тут, можна сказати, це візитівка нашого університету разом з нашим старим корпусом. Частково розташовувався інститут машинобудування наш. Тут розташовувався факультет економіки моря, факультет морського права. Ну і багато структурних підрозділів тут були. Всі адміністративні наші служби. Тобто це дійсно дуже-дуже такий значний корпус з точки зору управління, з точки зору адміністрування і навчального процесу. Наукова частина тут теж розташовувалася. Наразі триває евакуація обладнання з університету. Викладачі з закладу вивозять техніку, що вціліла. Унікальне обладнання спускають до бомбосховища. Руйнування приличне. У нас нету зараз от по цьому крилу 5-го і 6-го етажа. Стекла, двері повилітали. Ми вивозимо комп'ютери з інформацією. Науку ніхто не відміняв. Шкода, якщо унікальне обладнання постраждає. Ми його зараз понакривали, а воно унікальне. Воно стоїть мільйон. У нас на кафедрі зварювання національне надбання є. От, високовакуумне установка, унікальний металографічний мікроскоп.
суму завданих збитків оцінити складно, розповідає ректор. Однак викладачі та студенти намагатимуться своїми силами зібрати кошти на відновлення будівлі. Ми віримо і абсолютно точно впевнені, що з 1 вересня ми почнемо заняття. Можна зруйнувати, окупувати будівлі, але людей ніколи не можна окупувати. Тому ми впевнені, що ми переможемо. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. До початку року це неможливо, тому що 5 ракет потрапило в НКІ С-300 і 4 в пединститут. Вони не відновляться. Зараз тільки експертиза займе час, чи можна його використовувати, чи який корпус можна використовувати. Бо руйнування дуже, ну, досить масштабні. Зараз там працюють комісії, визначають і таке інше. Але до початку навчального року це неможливо вже. Вночі і ранком контратаковано Миколаїв. Масовані обстріли реактивними системами залпового вогню. Смерч руйнують виробничу інфраструктуру. Рекреаційні заклади і зони, стадіон, навчальні заклади та житлові квартали. Так ураження нанесено по силікатному заводу, туристичним базам відпочинку, педагогічному університету та університету кораблебудування. Людських втрат немає. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Внаслідок обстрілів територіальних громад вздовж лінії зіткнення зафіксовано декілька випадків загорання сухої трави, а також полів з врожаєм. Рятувальні підрозділи оперативно реагують, ліквідують такі пожежі. Ворожий безпілотний розвідник «Орлан-10» збирав інформацію про результати обстрілів, але був збитий. Зранку 15 липня війська Російської Федерації обстріляли Миколаїв, по місту випущено 10 ракет. Пошкоджені 2 університети, житлові будинки та цивільні об'єкти. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на 14:00 у результаті обстрілу поранення отримали 4 людини. Рятувальні операції продовжуються. Загалом за минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 13 людей, дітей серед постраждалих немає. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 326 людей. Ще 49 отримали допомогу амбулаторно. 14 липня на території Миколаївської області вогнеборці загасили 26 пожеж, 12 з яких виникли в результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них. В результаті ракетного обстрілу міста Миколаєва сталися пожежі в будівлях готелю та загальноосвітньої школи, а також сухої трави неподалік. В селі Котлярево Шевченківської територіальної громади Миколаївського району після ворожого обстрілу загорілося поле із пшеницею. В селі Шевченкове цієї ж територіальної громади горіло поле з ячменем. Через бойові дії 6 разів горіли суха трава, сміття, пожнивні залишки та хвойний насил у лісовому урочищі. Інші 14 пожеж не пов'язані із бойовими діями. Групою піротехнічних робіт та підводного розмінування минулої доби здійснено 4 виїзди для ідентифікації вибухонебезпечних предметів, виявлених на території області. Вилучено 4 боєприпаси. Втрати російських військ станом на 15 липня. Особовий склад – близько 38 тисяч осіб. Танки – 1672 одиниці. Бойові броньовані машини – 3866 одиниць. 842 артилерійські системи, 247 реактивних систем залпового вогню, 109 засобів протиповітряної оборони. 220 літаків, 681 безпілотний літальний апарат, 188 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2731 одиниця. Спеціальна техніка – 67 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 155 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Міський голова Баштанки Олександр Береговий розказав про наслідки обстрілів в місті за добу 14 липня. Внаслідок нічного обстрілу пошкоджено більше 20 будинків. Деякі з них зруйновані вщент. Загинув літній чоловік. Знайшли на вулиці, а взагалі-то він був в будинку. Ракета попала прямо в самий будинок, і будинок розірвало на шматки. Вирва здорова в землі глибиною, мабуть, метрів 6-7. Травмовані, легко травмовані, звичайно. Тобто була контузія в людей, тому що вибухи рядишком. А так, щоб там такі переломи, то таких тяжких не було.
в районі там обіда РСЗО системами були обстрілена околиця Баштанки, саме поля із пшеницею або із вже поля, які скошені. Вчасно було затушено і більшість було скошено, ну десь, я знаю, гектарів 10 пшениці. Після повномасштабного російського вторгнення патрульні поліцейські Миколаївщини беруть участь у бойових діях разом з підрозділами регулярної армії та сил територіальної оборони. Начальник управління патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Даніла розповів в ексклюзивному інтерв'ю кореспондентам Суспільного, зокрема, про перше бойове завдання мобільної групи добровольців з числа його підлеглих. Це сталося на початку березня, коли під час масового наступу на Миколаїв російські військові висадились на військовому аеродромі у мікрорайоні Кульбакине. Я кажу, звичайні патрульні поліцейські із вояками разом. Слава Україні! Я тоді отримав від генерала Марченка наказ. Каже, Віталій, ти зрозумій мене. Каже, якщо вони зайдуть в місто, це зовсім інший бій. Ми готові до цього, але не зараз. Нам потрібно їх зупинити до входу в місто, тому що дуже важко нам буде їх вибивати, і це зовсім інший бій буде. Я одних хлопців, я не розумію, так як у нас аеродром Кульбакин, знаєте, поза місцем розташування такі. З різних боків можна зайти в місто Миколаїв. Тому я з однієї сторони залишив там тор, а з іншої сторони я з деякими хлопцями пішов на цей аеродром, якраз біля нашого управління. Я трішки побачив іншу історію, коли військові почали трішки відступати від аеродрома. Я кажу хлопцям, беріть РПГ, РПГ-7 і вперед. Вони беруть все на себе і кажуть, так, всі повертаємося, йдемо в бій. Військові не зрозуміло таки дивляться на мене, каже, з чим, ви хто, взагалі, хто веде в бій. Кажу, я патрульний поліцейський. Ти розумієш, каже, там танки, там БТРи, там це. Кажу, розумію, але іншого виходу в нас немає. Ми повинні в першу чергу ми повинні були зав'язати бій, не дати їм зайти в місто. А потім вже дати коректування артилерії, яка могла відпрацювати по ним. Перша на розмовний курс української мови прийшла Юлія. Говорить, формат занять їй подобається, тому і надалі відвідуватиме, аби покращити свої знання. Я дуже давно вже хочу розмовляти українською мовою в побуті, але, на жаль, в мене не виходить, тому що родина російськомовна, ну, бо скоріше, мабуть, це миколаївський насуржик. Ось, тому хочеться трошки практикувати і вийти на рівень того, щоб в майбутньому вже мої діти розмовляли українською мовою. Проєкт «Єдині» стартував 4 липня і триватиме 28 днів. Протягом навчання учасники щодня отримуватимуть завдання та навчальні матеріали. За словами директорки бібліотеки Інги Савицької, участь у проєкті буде корисною для усіх, хто хоче говорити українською, але досі не наважувався. На сьогодні із тих людей, що стали слухачами, тільки поки що 14 людей є в розмовних клубах. Це не єдина група, є ще група, вона на іншому майданчику працює. Але я сподіваюся, що кількість людей, що приєднаються в наступному курсі, буде зростати. І Миколаїв все ж таки, дійсно, ми будемо чути, що Миколаїв – це Україна. Це робиться для того, щоб людина вільно почувалася. Дружнє середовище – допомагає людині розслабитися і не боятися помилок, не боятися просто відкрити рот і заговорити іншою мовою. І ми сьогодні будемо намагатися це зробити. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Шістнадцятого липня у Миколаєві протягом дня буде хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 градусів вночі і до 30 в день. Вітер вночі південно-західний, який вранці зміниться на північно-східний до 3,8 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 87%, в день знизиться до 47%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.